Допомагають писати резюме, шукають альтернативні вакансії та оплачують курси перекваліфікації. Громадські організації та центри зайнятості продовжують працевлаштовувати тих, хто покинув усе через війну. Лише у Чернівецькій області за цей рік до центру зайнятості звернулося понад 600 вимушених переселенців. Яку ж роботу вдається знайти цим людям та які зараз тенденції на ринку праці у тиловій області, з'ясувала наша знімальна група. Вже більше року 34-річна Анна не бачила рідного Приморська. Це маленьке містечко на березі Азовського моря в Запорізькій області. Воно було захоплено в перший же день війни, 24 лютого. Вже на вулиці були російські танки. Після півтора місяця життя в окупації жінка з дітьми виїхала з міста. Ну, було важко, тому що було дуже багато історій через те, що не всі доїжджають. Це треба було проїхати 200 кілометрів з нашого міста до Запоріжжя. Фахівчині зі страхування Анні довелося покинути гарну роботу і дім. Спершу була за кордоном, а тоді повернулася в Україну. У Чернівцях трохи заспокоїлась. Складно, не дуже хочеться, тому що тебе ще тримає віра для повернення. Ну, складно з вибором, що ти хочеш. Розумієш, що ну, коли ти сидів на цій посаді, інші якісь, ну, ти лише в ній розвивався. Сотні таких історій знають представники Львівської громадської організації. Тому, крім свого міста, розпочали проєкти із працевлаштування жінок-переселенок у Чернівцях, Стрию, Івано-Франківську, Червонограді. Внутрішні переміщені особи, люди зі Сходу, вони довгий час працювали на якихось одних визначених посадах, які ми не можемо дублювати тут в нашому регіоні. Та? Тобто це заводи, виробництва різні, які в нас просто, в принципі, вони не існують. І таким чином цим людям приходиться перекваліфіковуватися. Завдання – буквально за місяць допомогти людині розпочати будувати нову кар'єру або власну справу. Є навіть психолог, що після тестування підкаже, який напрям краще обрати. Анну консультували навіть щодо резюме. Наприклад, що не можна в резюме вставляти сімейний стан. От я думала, що це обов'язково. Я професійні навички, досягнення, я цього не писала. Да? Там, в мене написано, я вмію те. А тут нам розказали, як це більш ну, виділити, що це важливо. Після тренінгів та зустрічей із фахівцями з працевлаштування переселенці відкривали творчі студії, навчилися працювати онлайн чи почали заробляти рукоділлям. Тим часом у Чернівецькій області дефіцит кадрів майже в усіх галузях на ринку праці. Швачки затребування в нашій області досить сильно. Пропозиції заробітної плати від 10 до 25 і більше. Робітничі професії, трактористи, затребувані, токарі, слюсарі. Дуже багато потребують сфера послуг, а саме кафе, ресторанний бізнес. Чимало вимушених переселенців, особливо у охороні здоров'я, перекваліфікуються, щоб адаптуватися до існуючих вакансій. Але таких, хто б наважився кардинально змінити рід своєї діяльності, небагато. Майя Гуменна, Світлана Прокопчук, Юрій Радуляк. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».